Найбільше у світі яхта заарештована у Гібралтарі за борги. Інтер'єрні роботи на судні російського мільярдера Андрія Мельниченка ще тривають, тож назви воно не має. Власник не доплатив підрядникам понад 15 мільйонів євро. Мельничук цей факт спростовує і каже, що веде з ними переговори. Гігантська яхта обійшлася у 400 мільйонів євро. Щогли судна вище за Біг Бен, а щоб підняти паруси, достатньо натиснути кнопку. Там є підводна оглядова капсула і навіть басейн із розсувним дахом.